Доброго дня! Сьогодні у рубриці «Експонат» я розповім вам про весільний кожух Чечільницького району, який надійшов до нашої приватної колекції у 1988 році. Даний експонат датується початком ХХ століття. Чечільницький кожух пошив батько для своєї дочки до весілля із овечого хутра. Кожух чинений набіло. Для Поділля також були характерні червоні кожухи, які фарбувалися корою дуба. Комір та рукави оздоблені шкірою молодого нестриженого ягняти. Також сам кожух оздоблений кольоровою вишивкою із шкіри. Також народні кожухи поділялися на тулубляні та прості. Даний експонат – це тулубляний кожух, тобто розширений донизу, а прості кожухи шили до стану. Отож, запрошуємо вас на виставку «Традиції весілля на Поділлі», де ви побачите багато цікавих експонатів.